Окупанти 4 рази намагалися відновити втрачене положення в районі Роботиного на Запорізькому напрямку. Втім, безуспішно. Про це у щоденному зведенні сказав речник Генерального штабу ЗСУ Андрій Ковальов. Він також повідомив, що Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат в живій силі й техніці та виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.